Якщо розсада витягнулася, але не похилилася до ґрунту і виглядає ось так, то не хвилюйтеся, все легко можна виправити. А розсада витягується по трьом причинам. По-перше, коли недостатньо світла, то розсада починає його шукати і тягнеться у стелажі угору, а на підвіконні у сторону вікна. Виправити просто. Потрібно використовувати більш потужні лампи і підсвічувати розсаду від 12 до 14 годин на день. Друга причина полягає у високій температурі вирощування. Якщо температура повітря у кімнаті, де ви вирощуєте розсаду, вища 20 градусів по Цельсію, то розсада починає тягнутися. В мене у кімнаті 23 градуси, тому моя розсада трохи витяглася. Вирішується просто зниженням температури до 18 градусів, якщо це можливо, і розсада буде рости нормально. Якщо температура буде нижче, то розсада буде дуже повільно рости. Здаватиметься, що вона зовсім не росте. І третя причина, чому розсада тягнеться, полягає у підживленні молодої розсади азотними добривами. У кімнатних умовах розсада все одно має дефіцит світла і інколи підвищену температуру вирощування. А в додаток ви підживлюєте азотним добривом для росту, і розсада починає тягнутися іще сильніше і швидше. Тому якщо у вас не дуже сприятливі умови вирощування розсади, про які я тільки що розповідав, краще, поки розсада росте ще у контейнері, її не підживлювати. А коли на розсаді з'являться 4 справжніх листа, і ми її пересадимо у окремі стаканчики, дамо ще тиждень, щоб вона прижилася, і потім зробимо перше підживлення розсади. А чим саме, я вже розповім у окремому відео. А якщо розсада вже витяглася, то виправити це буде дуже легко при пересаджуванні розсади у окремі стаканчики. Потрібно буде розсаду заглибити у ґрунт по саме сем'ядольне листя. Так розсада наростить додаткове коріння по усьому стовбуру, котре знаходиться у ґрунті, і буде рости міцна і здорова. Тепер ви знаєте, чому розсада витягується і як це виправити. Я вам бажаю кріпкої розсади і гарного дня. Побачимося у наступному відео.